Підсумовуємо події останнього робочого дня тижня. Ви дивитесь новини. У Львові другий день працює міжнародний економічний форум. Найбільше уваги привертали дискусії щодо агропромислового розвитку України та вихід на міжнародні ринки. Нині у планах урядовців експорт продукції в Африку, Канаду та Китай. Почали серію міжнародних форумів для того, щоб просувати імідж України як надійного партнера. І це не лише з точки зору інвестицій, але і з точки зору просування українського продукту. За 9 місяців цього року вже експортували продукції аграрно-промислового комплексу більше ніж на 13,5 мільярдів доларів. В основному це завдяки експорту зернових олійних культур. Щодо Львівщини, то лише цьогоріч в регіоні вдалося відкрити 6 масштабних виробництв по переробці сільськогосподарської продукції. І тваринництва, і рослинництва. Нині більше 12 підприємств вийшли на міжнародний ринок і експортують свою продукцію до країн Європи, Америки та Канади. Львівські посадовці кажуть, що сьогодні саме у нашій області чи не найкраще розвивається дрібне підприємництво. Саме тут, на Львівщині, є ініціативи по відродженню молочного бізнесу. І ми маємо вже приклади і виробництва продукції з високою доданою вартістю, яка експортується в тому числі. Крім того, в межах форуму відбулося нагородження переможців традиційного конкурсу «Обличчя міста». Цьогоріч участь у ньому взяла 31 компанія, серед яких провідні львівські підприємці. Конкурсантів оцінювали із врахуванням думки громадських організацій, бізнесу, влади та науковців. Ми дуже вдячні організаторам конкурсу та львів'янам, котрі дали нам можливість змагатися в конкурсі «Обличчя міста». Пенсії збільшити, пенсійну систему реформувати. У Львові провели виїзне засідання Пенсійного фонду України. Курував зборами віце-прем'єр-міністр Павло Розенко. За словами високопосадовця, працюючих пенсіонерів таки оподатковуватимуть. Підвищення мінімальних зарплат дозволить зменшити дефіцит Пенсійного фонду. Докладніше далі. Збільшення пенсійного віку не буде, адже реформа в Україні насамперед повинна стосуватись підвищення рівня життя українців та його тривалості, пояснив віце-прем'єр. Відтак натискатимуть на соціальні стандарти та поліпшення медичної сфери. А ось збільшення виплат для пенсіонерів таки закладено у головному фінансовому документі країни. Ще на 10%, щонайменше, буде зростання мінімальної пенсії з 1 грудня 2016 року, плюс в наступному році уряд фіксує, що мінімум ще на 10% протягом 2017 року ще мінімальні пенсійні виплати виростуть. Окрім цього, за словами фахівців, з 1 січня 2017 в Україні мають запровадити переведення усіх пенсійних справ в електронну форму. Завдяки нововведенню пенсію можна буде оформити без прив'язки до місця проживання чи роботи. Більше того, прослідкувати свої пенсійні нарахування, виплати та стаж. Маючи електронний цифровий підпис або цей пароль чи код, який отриманий в Пенсійному фонді, будь-яка людина може зайти і подивитися свою персоніфіковану історію формування пенсійних внесків, починаючи з 2000 року. Тобто всі зарплати, всі роботодавці, і там чітко зафіксована, яка частина заробітку береться для розрахунку пенсії і взагалі як враховано страховий стаж. Також за інформацією віце-прем'єра, в уряді планують, аби через кілька місяців почали впроваджувати накопичувальну систему пенсій. Простіше кажучи, громадяни віком до 50 років будуть сплачувати внесок у накопичувальну систему. І ці гроші нагромаджуватимуть на їхні персоніфіковані рахунки. Безумовно, одним з напрямків реформування пенсійної системи уряд вбачає введення накопичувального рівня пенсійної системи. Безумовно, це буде вже стосуватися наступних поколінь пенсіонерів, але ми повинні дати шанс людям на майбутню досить пристойну пенсію. Також посадовець констатував, що усім внутрішньопереміщеним особам та переселенцям виплати приходять вчасно та регулярно. А ось на усіх окупованих територіях в східній частині України пенсії не виплачують, агресора не годуватимуть. Віталій Гамадин, Анатолій Лопаченко. Новини. Аби нагадати депутатам і урядовцям про обіцянки, уже вдруге за останні кілька тижнів медики Львівського обласного перинатального центру поїхали під стіни Верховної Ради. Десятки пікетів у Львові не допомогли. Відтак люди у білих халатах вирішили діяти радикальніше.
Так, вони протестують проти того, що практично зупинена реконструкція центру. Ще у 2014 році за державною програмою Львівський перинатальний мали перетворити на лікарню майбутнього. Однак припинилося надходження бюджетних коштів. Відтак, перспективи повернення до своїх робочих місць у працівників знову розвіялись. Пікетують, бо хочуть працювати. За словами медиків, вже пішов четвертий рік, як перинатальний центр закрито, і майже 500 медперсоналу або сидять без роботи, або по кілька місяців позмінно працюють в лікарнях на 0,25 ставки. А коли завершиться реконструкція центру, ніхто не знає, тож люди у відчаї. Зразу після того, як ми закрилися, нам обіцяли, що буде працевлаштовано всіх, але цілий рік ніхто ніде не працював. І ми, коли минув рік і було видно, що нам найближчим часом нічого не світить, тоді обласна рада віднайшла можливість на чверть ставки влаштовувати людей в обласній лікарні. Центр обіцяли вести в експлуатацію до кінця 2016-го. Проте впродовж року, пояснюють пікетувальники, ситуація з фінансуванням не рушила з місця, тож роботи з реконструкції сильно гальмуються. Реконструкція практично в установі не проводиться. Люди залишилися без роботи, втрачають кваліфікацію, пацієнти не дістають належної допомоги. Не виконуються в повній обсязі всі клінічні протоколи. Фактично у нас не виконується наказ Міністерства охорони здоров'я про регіоналізацію перинатальної допомоги. Єдине, що капнуло на реконструкції перинатального цьогоріч, це 4 мільйони з обласного бюджету. Однак за ці кошти реально лише підтримувати стан уже зробленого, пояснюють фахівці. Щоб завершити ремонт, грошей не вистачає. Ми неодноразово зверталися з цим до уряду, і ми мали все-таки сподівання, що завершення робіт по перинатальному центру буде ще цього року. На превеликий жаль, ми можемо розраховувати хіба що на 15 мільйонів гривень невикористаних коштів на будівництві Охматдиту в Києві, які би були скеровані ще цього року. Тим часом пікети свою справу таки зробили, і в уряді вже пообіцяли гроші та завершення реконструкції у наступному році. Які у нас є з вами інструменти? У нас є на наступний рік Державний фонд регіонального розвитку, субвенція на соціально-економічний розвиток. Я думаю, що ми в рамках цього ресурсу знайдемо кошти для того, щоб при прийнятті бюджету з 1 січня відновити і завершити будівництво цього перинатального центру. Як мене проінформували, на це потрібно 107 мільйонів. Додам, за час роботи медичного закладу центр приймав в середньому 4 тисячі пологів в рік. Ще стільки ж пацієнтів на лікування. Віталій Гамадин, новини. Про енергоефективність, потяг єднання та новини спорту. Це, з-поміж іншого, далі у випуску. Бережемо кошти. Проект енергоефективності у Жовпі та Самборі, який передбачає технічну модернізацію інфраструктури, а також інформаційну кампанію серед місцевих мешканців щодо енергоощадження, вже розпочав свою роботу. Сьогодні у промислову експлуатацію у Жовпі запустили котельню. Докладніше розкаже Оксана Шеверюк. Завдяки фінансовій підтримці Європейського Союзу у Жокві втілюються проекти по модернізації енергоефективності інфраструктури міста. На сьогоднішній день тут завершено роботи по реконструкції 800 метрів тепломереж, переобладнану котельню, яка працюватиме на поновлюваних джерелах енергії, зокрема біомасі. Такий проект допоможе зекономити місту понад 2 мільйони гривень на рік, адже з початку опалювального сезону природній газ тут навіть не використовували. Дуже приємно сьогодні представляти саме цей результат, тому що в Жовкві, крім, це такий, знаєте, заключна крапка в нашому проєкті, великому проєкті. Ми сьогодні демонструємо робочу модель, яка довела свою ефективність. Відправна точка енергозбереження – котельня, яка працює на тирсі. Ось таку її кількість потрібно спалити за 2 дні, щоб подати тепло приблизно в 20 багатоповерхових будинків і кілька бюджетних приміщень. Голова Львівської обласної ради пропонує іншим містам України перейти до такого опалювання. Каже, чим швидше це станеться, тим швидше Україна відмовиться від російського газу. Це один з таких базових об'єктів, на котрому ви маєте можливість побачити весь цикл, як реально працює енергозбереження. Дуже багато обласних програм, дуже багато програм, я сподіваюся, місцевих, мають бути на перспективу переорієнтовані, власне, на повний цикл енергозбереження. Окрім того, в Жовкві планують зробити індивідуальні теплові пункти на об'єктах, які будуть отримувати тепло саме з цієї котельні, проводитимуть інформаційно-просвітницькі заходи для населення питань важливості збереження енергії.
Колись перед початком опалювального сезону завжди була така, доки теплоенерго не розрахується за спожитий газ попереднього опалювального сезону, нам не знімали пломби і не дозволяли запалити. То сьогодні в нас такої залежності вже немає. Просвітницьку роботу вже розпочали проводити у місцевій школі номер 3. Тут обладнано спеціальний демонстраційний клас, де можна побачити, як працюють енергоефективні технології. Зокрема, макет вітряка, робочі стенди з лампочками та діючий макет сонячної батареї. Також є підбір інформації та методичної літератури щодо енергозбереження та використання відновлювальних джерел енергії. Кабінет змінився, кардинально змінився, оновився. Ну і сама назва кабінету вже не фізичний кабінет, а кабінет енергозберігаючих технологій. Звичайно, що діти позитивно реагують на такі зміни. Незабаром у містечку розпочнуться додаткові заходи по економії використання теплової енергії. Школа, поліклініка та багатоповерховий будинок будуть облаштовані 4 автоматизованими системами подачі тепла. Саме це допоможе регулювати температуру в будинках. Оксана Шевелюк, Тарас Фомін, новини. На благо міста з 1 листопада триває голосування за найкращий громадський проект бюджету міських ініціатив. Тепер мешканці Львова самотужки вирішуватимуть, як і де можуть використовуватися кошти для поліпшення інфраструктури району, де живуть. Проекти, які наберуть найбільше голосів, реалізують, обіцяють у ратуші. Подаватися на конкурс могли ті, кому виповнилось 16 років. І не лише львів'яни, а й люди, які тут працюють або навчаються, мають нерухомість чи народилися у Львові. До розгляду подавали проекти двох видів – малі районного значення та великі міського. Деякі проекти вже встигли стати лідерами серед інших, бо здобули неабияку популярність серед львів'ян. Відповідно, є в принципі більш-менш сталий топ-5 проєктів, за які голосують великих. Але вони постійно міняються місцями. Проект громадського простору для відпочинку та дозвілля мешканців мікрорайону Кам'янка підготувала Юля. Її задум передбачає благоустрій зеленої зони, дитячо-спортивно-ігровий майданчик, місця для відпочинку молоді та літню сцену. Великий проект виник, таке бажання велике теж створити там саме сквер, тому що це є лісосмуга територією 7000 м². Вона є непригодною для відвідування людей, мешканців. Там дуже багато сміття. Для презентації дівчина підготувала ще й малий проект, а саме майданчики для вигулу собак та тренажери для чотирилапих. Адже в цьому районі немає спеціально відведених для цього місць. На районі немає такої розвиненої інфраструктури і немає де гуляти з собаками. Тобто цей мій маленький проект місцевого вигулу та дресування собак є дуже важливий для собачників. Хотілося зробити якнайкраще, щоб підняти інфраструктуру самого Львова. Насправді бачимо дуже велику активність львів'ян, які голосують. В загальному проголосувало вже майже 3500 людей. Ми точно бачимо, що голосування йде повним ходом. Люди голосують як через Bank ID, так і через Центр надання адміністративних послуг. Сьогодні вже можна голосувати за понад 200 проєктів. Кожен львів'янин може проголосувати за один великий та один малий проєкти. Переможців обирають 1 грудня. Оксана Шевелюк, Віталій Руденко, Ірина Бучинська. Новини. Боротьба за кращу школу. У Львові обрали учнівські проекти, які конкуруватимуть за шанс удосконалити свій навчальний заклад. Конкурсне журі обрало топ-10 проєктів, які пройшли у фінал. І так, учні мають можливість реалізувати ідеї, які, як вони хочуть бачити свою школу. Цього року було багато заявок з інших міст України, проте лише львівські школи мають таку можливість. Попереду їх очікує презентація своїх проєктів перед конкурсним журі. І вже згодом за результатами голосування буде вибрано топ-3 переможців, що будуть профінансовані з міського бюджету. Friendly School – це проєкт, який надає можливість учням втілити проєкти в життя, яким хочуть покращити свою школу. Подалось 28 проєктів, які ми розглядали, з них 10 ми вибрали. Вибрали ми за унікальність, актуальність, креативність. Потяг «Єднання» Труханівська Січ продовжує свій маршрут. 170 молодих людей з Донецької та Луганської областей вже більше 2 тижнів мандрують центральною та західною Україною. На Львівщині потяг зробив вже 2-гу зупинку. Цього разу підлітки зі Сходу провели 1 день на Самбірщині. Про враження від подорожі та що саме гостей вразило найбільше – далі у сюжеті. Під акомпанемент оркестру та гімн України на Самбірський вокзал прибув потяг «Єднання» Труханівська Січ з майже 200 мандрівників зі Сходу. За
тижні школярі та студенти з Донеччини та Луганщини об'їздили більше десятка областей Центральної та Західної України. Під час подорожі молодь знайомиться з правдивою історією України, спілкується з місцевим населенням. Це відіграє велику роль у формуванні проукраїнської свідомості мешканців Сходу, зазначає голова Самбірської районної ради Віталій Кімак. Ми радо відгукнулися на пропозицію самих волонтерів, організаторів волонтерського гідпоїзду «Труханівська Січ» і також на пропозицію нашого народного депутата Ярослава Васильовича Дубневича, щоб прийняти гостей саме на Самбірщині, на землі, яка славиться своїми патріотичними традиціями. Зазвичай волонтерський потяг зупиняється в обласних центрах. Проте, дізнавшись про таке історичне місце, як Сприня, де було створено Українську головну визвольну раду, мандрівники не могли оминути Самбірщину, розповідають організатори. Це дуже цікаве місце. Тут дійсно дуже велика кількість людей, які зробили дуже багато для України. Захоплені гірськими краєвидами та музеєм Криївкою на території меморіального комплексу Кирила Осьмака, молодь із захватом ловить кожне слово учасника національно-визвольної боротьби упівця Миколи Петрущака. То він передав свої нови нашої держави. Відвідавши такі міста, як Сприня, ми глибше пізнаємо історію України і її людей, які традиції були, мабуть. Був я тут у липні, з 6 по 10 липня. Були тут ігри нескорених, дуже багато вражень я отримав тоді ще. І коли приїхав сюди, то мене емоції переповнюють. Самбірщина стала однією з останніх зупинок волонтерського потягу. Організатори запевняють, зроблять усе можливе, аби невдовзі в таку патріотичну мандрівку вирушила ще одна група молоді зі Сходу. На Львівщині зафіксували рекорд України. Гомісті яворів розмалювали стіну завдовжки 154 метри. Весь об'єкт розмальований яворівським розписом. За допомогою такого проекту місцеві хочуть розрекламувати Яворівщину, край, який здавна славиться виготовленням дерев'яної забавки. Ольга Матейчук на власні очі бачила масштаби візерунку. Фіксують національний рекорд представники із Книги рекордів України. Буквально все місто спостерігає за процесом. За допомогою спеціального пристрою спеціалісти вимірюють довжину і заявляють. Щойно завершилися заміри, ми маємо 154 метри 40 сантиметрів. І ви знаєте, я навіть зараз хвилююсь, тому що я оголошую, що новий рекорд відбувся. Найдовший яворівський розпис має 154 метри 40 сантиметрів. Рекорд України в категорії мистецтв. Ідея з розмалювання паркану виникла спонтанно. Організатори хотіли приховати стару заржавілу конструкцію, а також популяризувати яворівський розпис. Це була першочергова наша ціль, щоб війти в рекорд, в Книгу рекордів України, тому що є петриківський розпис, яворівського як такого немає. Тобто яворівський розпис по самій сутності є свій автентичний. Ну і я думаю, що він заслуговує на рекорд. Так виглядало в місті, що в останні десятиліття ця краса занепала. І ми подумали, що потрібно це відродити. В основу малюнку лягли ескізи місцевої художниці. Вона розповіла, традиційний для яворівського розпису зображення птаха та коника. І зізналася, малювали чи не всім містом, і дітлахи, і старші допомагали у справі. Нам дуже багато допомагали місцеві яворівчани, особливо діти. І ви знаєте, я прийшла до такого висновку, що в нас в Україні взагалі наших людей, яворівчан, зокрема, генетично заложено таке прагнення до мистецтва. Ми не знали, що воно війде в Книгу рекордів. Тому що так раніше тут було просто таке все ржавіле, простий паркан. І ну, ідея дуже сподобалася, що буде якийсь кольоровий паркан. Ми весь час проходимо цією вулицею і так ну, приємно дивитися. І гарно, і розуміється, що ми самі щось приложили сили до цього. Аналогів такого масштабного яворівського розпису в Україні немає, тож місцеві вважають, що такий проект стане туристичною окрасою регіону. Ольга Матейчик, Володимир Ролюк. Новини. Таким цей день побачила команда інформаційної служби ТРК Львів. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня.
Творіть їх разом із нами, телефонуйте на нашу гарячу лінію номер 261-6901 і розповідайте свої історії. Нагадую, що порція свіжих новин завжди на нашому інтернет-порталі львів.тв. Вже за мить Ольга Білоган розкаже вам новини спорту. Не перемикайте, тиждень підсумуємо, як завжди, завтра о 20:30 у протижні. Знаходьте час на важливі речі і не витрачайте його на те, що вже завтра значення не матиме. Дякую, що з нами. До зустрічі. Час спортивних новин на ТРК Львів. Вітаю вас. Збірна України у Львові зіграє з Нідерландами. Головна регбійна команда країни у рамках чемпіонату Європи в дивізіоні трофі зіграє другий поєдинок. Обидві команди вже прибули до нашого міста і за день до гри провели відкриті тренування. Бачила їх Марія Шпира. Першими випробувати газон стадіону «Скіф» взялись господарі матчу. Українці прибули до Львова 1 листопада. Тут підопічні Валерія Кочанова проводять тренувальний збір. А вже у суботу зіграють офіційний матч проти Нідерландів. Настрій у синьо-жовтих бойовий, суперником знають, як грати, і вже гостей перемагали. Настроєння у команди дуже позитивне, хороше. Готуємося. Настрій в команді позитивний. Готуємось в повному об'ємі. Думаю, що готові на всі 110%. Є бажання перемогти цю команду. Багато разів зустрічались з суперником і перемагали. Великий плюс, що граємо вдома. Я думаю, вболівальники підтримають нас і будуть гнати вперед. Болівальники підтримують нас і будуть гнати вперед. Нідерландці прилетіли за день до гри із аеропорту відразу на стадіон. Українців побоюються, на тренування нікого не впускають. Знаємо українську команду дуже добре. Знаємо, що буде важка гра. Ми вже їм програвали в Нідерландах, тепер сподіваємось на реванш. Стартовий поєдинок синьо-жовті програли полякам. Вже завтра українці будуть виправляти ситуацію. Кажуть, добре, що грають вдома і запрошують всіх підтримати команду. Матч відбудеться 5 листопада на стадіоні Львівського державного університету фізичної культури «СКІФ». Початок о 14:00, вхід вільний. Улюблені глядачі, приходьте і поболіти за нашу збірну. Завтра у суботу о 14:00. Молодь на рингу. У Львові відбулися бої чемпіонату Львівщини серед боксерів 1999-2000 років народження. Переможці і призери пройдуть тренувальні збори, а пізніше захищатимуть честь Львівської області вже на чемпіонаті України. Хто продемонстрував найкращу майстерність і чи визначилися тренери зі збірною командою – дивіться далі. Владислав Кочій боксом займається лише рік. Виступає у ваговій категорії 55 кілограмів, тренується в острию у тренера Петра Яцика. На чемпіонат області приїхав з єдиною метою – здобути перемогу. Перший поєдинок проводить вдало, стає кращим завдяки технічному нокауту. Розраховую, що бій буде більш важчий. Я думав, буде більш опитний противник, але в загальному бій відбувся нормально. На молодіжний чемпіонат Львівської області зібралось більше 60 боксерів. Представники не лише львівських клубів, а й регіонів області. Стрій, Червоноград, Самбір, Другобич, Сколи, так що є досить представлено широку львівську область. Марко Панчишин тренується у школі Андрія Котельника. Виступає в ваговій категорії 60 кілограмів. Займається боксом вже 3 роки. Свій стартовий поєдинок перемагає за одноголосним рішенням суддів. Єдине, що важко, зізнається спортсмен, так це 3 раунди по 3 хвилини. По 3 хвилини було трошки важкувато, тільки це мій перший бій був по 3 хвилини. Але я продихався після довгого перериву. Я радий, що переміг. Змагання у спеціалізованій боксерській залі тривали протягом 3 днів. За цей період тренерам необхідно відібрати найкращих і сформувати збірну Львівської області для участі у чемпіонаті України. Ми знаємо наші лідери, ми зараз дивимося, які в них, на якому піку форми зараз. І далі будемо проводити вже у нас тут навчальний тренувальний збір для того, щоб краще підготуватися до чемпіонату України. Чемпіонат України з боксу серед молоді відбудеться у Харкові у грудні місяці. На цих змаганнях наша команда пасти задніх не збирається. Що ж, на цьому у мене все на сьогодні. Вже традиційно підсумки спортивного тижня дивіться завтра о 18:00 у програмі «Спортпанорама» і у понеділок у футбольному огляді «Пас». Я ж з вами прощаюся, бажаю вам сонячних і теплих вихідних і гарного вам сьогодні вечора.